Астрологічний прогноз на 17 грудня. Овен. Планети попереджають жінок овнів про можливе швидке завершення романтичного захоплення. Чоловікам овнам доведеться вибрати між приємним і необхідним. Правильно зроблений вибір принесе зміни, які збільшать шанси на успіх. Тілець. У сімейних відносинах слід стримувати пристрасті, інакше ситуація може вийти з-під контролю. Вас чекають випробування в стосунках між батьками і дітьми. Якщо вам вдасться їх подолати, то все буде сприяти вашому успіху. В сім'ї запанує мир і повне взаєморозуміння. Близнюки. Несприятливий день для будь-якої справи. Зверніть увагу на людей, з якими вам доведеться спілкуватися. Вірогідні підступи недоброзичливців або конфлікти з начальством. Рак. Сьогодні будьте уважні в різних переговорах, з'ясуванні відносин і укладанні угод. Вашої уваги зажадають родичі. Не забудьте і про власне здоров'я. Лев. Доля посилає вам випробування. Недоброзичливе ставлення до вас начальства або співробітників може ґрунтовно зіпсувати настрій або привести до нервового зриву. Неприємна звістка внесе плутанину в особисті відносини або спричинить непередбачені витрати. Діва. Вам швидше за все пощастить вирішити проблеми в особистому житті. Незважаючи ні на що, вам вдасться здійснити мрії. Визнання і успіх не обійдуть стороною. Цей день надовго запам'ятається. Терези. День може внести сум'яття в думки і вчинки. Вам допоможуть тверезий погляд на речі і творчий підхід до вирішення будь-якої проблеми. Сьогодні оточуючі не будуть сумніватися у вашій правоті і нададуть вам підтримку. Скорпіон. У цей день велика ймовірність сімейної сварки. Потрібно постаратися акуратно знайти та усунути причину. Пам'ятайте, за випробуваннями знову буде багато щасливих днів. Стрілець. Скоріше за все, цей день принесе багато тривог і хвилювань в особистому житті. Зірки застерігають від небажання думати про завтрашній день. Не слід ламати сформовані контакти. Ваші відносини з партнером можуть зайти в глухий кут. Козиріг. Вам пощастить вирішити деякі проблеми в особистому житті. Зірки сприяють творчим пошукам. Хороший день для завершення розпочатих справ, ремонту або благоустрою квартири. У спілкуванні довіряйте інтуїції. Ваші відчуття будуть вірними, своєчасними і точними. Водолій. Накопичений життєвий досвід і духовний потенціал водоліїв старшого покоління вимагатиме аналізу і систематизації. Сприятливі подорожі, індивідуальні заняття. Ви будете здатні розробити нові ідеї та реалізувати їх наступного тижня. Риби. Сьогодні відкладіть всі сумніви і дозвольте почуттю впевненості повністю оволодіти вами. Тримайтеся природно, ні в чому собі не відмовляйте. У вас все вийде. У любові довіряйте першому враженню. Воно буде найправильнішим. Це був астрологічний прогноз на 17 грудня.